Друзі, вітаю! Сьогодні відео про зимові опеньки фламуліну оксамитово-ніжкову. Енокі – неймовірно смачні, корисні гриби. Знаходяться на другому місці по корисних властивостях після чаги. Сьогодні 15 грудня 2025 року і я збираю гриби. Особливо це дивує, бо, як правило, у цю пору гриби уже не збирають. Але це не про зимові опеньки. Їх можна збирати майже до березня місяця, бо ростуть з кінця жовтня до середини березня в листяних та змішаних лісах, на мертвій та живій ослабленій деревині листяних порід дерев, на вербах, осиках, горіхах, тополях, грабах, липах та інших. Що цікаво, при мінусових температурах цей гриб замерзає, у відлигу розтає і продовжує далі рости. Заморожені гриби можуть зберігатись до березня місяця. В цьому унікальність цього гриба. Вже наступили холода, усі гриби вже завершили свій життєвий цикл, вдарили перші морози, а на схилених деревах у щілинах з'являються малесенькі яскраві шляпки грибів. І не звертають увагу такі гриби на холод і впевнено ростуть, ще й досить швидко, збільшуючись у розмірах. І що цікаво, що чим суворіша зима, тим більше врожаю можна отримати. Ростуть зимові опеньки кучно в таких букетиках. Росте на мертвій деревині, на пеньках та ослаблених деревах. Це деревний гриб, який особливо часто віддає перевагу вербам, які розташовані біля води. Знаходити зимові опеньки можна з пізньої осені до самої весни. Ці гриби починають рости під час відлиги, а в період морозів їх ріст сповільнюється, але при цьому плодові тіла не гинуть, а під час наступного потепління починають знову активно розвиватись. Кажуть, що зимові опеньки не мають отруйних двійників, адже ростуть в ту пору, що уже усі гриби закінчили свій сезон. Але ні. Отруйними двійниками зимових опеньків є галерина оторочкувата. Це отруйний гриб, який росте на хвойних деревах або поруч із ними. Як правило, вони ростуть поодиноко, тобто по одному. Ось подивіться. Тоді як фламуліна їстівна зустрічається тільки на листяних породах дерев. І важливо запам'ятати ще, що у отруйної галерини ніжка покрита ось таким білуватим нальотом. А у молодих екземплярів може бути кільце під шляпкою. У фламуліни ніжка бархатиста, знизу темна, зверху під шляпкою світла. У галарини ніжка коротша та одного кольору із характерним ось таким білим нальотом. Ще одна важлива особливість, що у отруйного двійника, тобто у галерини, пластинки знизу шляпки наче наповзають на ніжку, якщо уважно придивитись, тобто наче наростають. А у фламуліни, тобто у зимового їстівного опенька, пластинки закінчуються під самою основою, біля самого початку ніжки, утворюючи навколо неї начебто таке кільце. Пластинки у галерини більш темніші, спускаються по ніжці. Росте вона в сосновому лісі, а фламуліна ніколи не росте на соснових деревах чи пеньках. Галерина – це дуже отруйний гриб. По отруйних властивостях порівнюється до блідої поганки, тому будьте уважні та обережні. Ще один отруйний схожий двійник у зимового опенька є хибний опеньок, тобто опеньок сірчано-жовтий.
не справжній. Цих екземплярів ви можете побачити ось на цих фото. Їх легко відрізнити за пластинками під шляпкою, які мають яскраво-жовтий або такий сірувато-зеленуватий колір пластин. Але якщо розібратись, то вони зовсім не схожі, що галерина, що неїстівні опеньки, абсолютно не схожі. Тому будьте обережні. Але повірте, це вартує того, щоб розібратися і навчитись розрізняти зимовий, дуже смачний опеньок від неїстівних. Тому, друзі, бажаю вам міцного здоров'я, смачно їсти та бути здоровими. Буду рада, якщо інформація була для вас корисною.